Ви ж Шуфричем спілкуєтеся. Так. Бачили, що він в Крим їздив? От. Ну так, це не означає, що як я спілкуюсь, то він не повинен їхати в Крим. Я не виховую Шуфрича. Не треба його виховувати, ви можете там сказати, що я таку позицію не підтримую, там, Нестор. Мене ніхто не питав, якщо ви мене зараз запитуєте. Так, я запитую, тому я що скажу, я не підтримую там, такої це фронда і позиції. бравада, поїхати Не в Крим. підтримую, тому що депутат має пояснити, чого він туди їде, які підстави. Очевидно, якщо він має якісь там завдання виконувати, може це є питання доручення або в керівництва Верховної Ради, або фракції, бо щось треба пояснити людям. А так просто з пилу, з жару взяти і поїхати на територію Росії. Крим – це вже територія Росії сьогодні. Окупований Крим. Окупована. Так. Але територія... Ну, так вважає де діють, Росія. принаймні там діють російські закони і російські норми життя. Ну це ж факт.